Доброго дня. Була майже півтора години чи півтора години розмова за посередництвом між мною і міністром Лавровим, за посередництва міністра закордонних справ Чавуш Туреччини Мевлюта Чавушоглу. Міністр Чавушоглу продемонстрував дійсно те, що називається добрі послуги і високий професіоналізм у намаганні зблизити позиції двох сторін. Я приїхав на ці переговори з двома задачами. Перше – це організувати гуманітарний коридор з та до Маріуполя. Це найбільш зараз важке місто з точки зору гуманітарного становища. І друге – це домовитися про принаймні 24-годинне перемир'я для вирішення усіх нагальних потреб людей, які захоплені війною. Щодо першого питання, я щиро сподіваюся, що міністр Лавров проведе комунікацію з тими в Росії, хто ухвалює такі рішення, і гуманітарний коридор все-таки запрацює. Я зберігаю надію, що Російська Федерація суто з людських міркувань, з людського співчуття до тих, хто страждає від їхніх куль, від їхніх бомб в Маріуполі, в тому числі немовлят, тисячі з яких перебувають зараз на грані смерті через відсутність необхідних медикаментів, то хоча б з цих міркувань вони дозволять функціонування гуманітарного коридору з Маріуполя, так само, як гуманітарні коридори, які працюють, наприклад, з напрямку Сум до Полтави. Ми не можемо зупинити війну, якщо Україна, яка здійснила агресію, напад, не має бажання цього робити. Сьогодні я почув, що припинення вогню прив'язане Російською Федерацією до виконання вимог, висунутих президентом Путіним на адресу України. І у зв'язку з цим я хочу підтвердити ще раз, що Україна не здалася, не здається і не здасться. Ми готові до дипломатії, ми шукаємо дипломатичні рішення, але поки їх немає, ми будемо самовіддано, жертвуючи собою, захищати нашу землю, наших людей від російської агресії. Сподіваюся, що формат, який сьогодні відбувся, матиме продовження. Я готовий до нього, якщо російська сторона буде готова до серйозної предметної розмови, а не повторення широко розповсюджених і вживаних пропагандистських штампів та наративів про Україну. Все, що нам потрібно сьогодні, це розмова серйозна, предметна, без кліше. Коли російська сторона буде готова до такої розмови, я теж буду готовий її продовжити. Ми зробимо все для миру, для порятунку життя наших громадян, тому що життя людини для нас є головною цінністю. Дякую.